Хмельничанка Олена Белінська від народження не бачить. Понад 40 років, розповіла, ходить вулицею будівельників на роботу. Нині йде тротуаром з іншого боку дороги, той, до якого звикла, ремонтують. Ями були там великі, я не знаю, чи вони ще зараз є, бо я не бачу. Такі ями, там нас одна жіночка руку зламала, впала в яму. Незряча зовсім. Незрячий хмельничанин Віктор Волошин випробовує відремонтовану ділянку тротуару. Такого, в принципі, має бути. Говорить, яким він буде після завершення робіт. На спусках, де от вулички оці, там має бути тактильна плитка, щоб ми могли відчути, де перехід через цю. І плавний спуск, і підйом так само плавний, коли ти йдеш прямо. Олена Белінська каже, той тротуар, яким нині доводиться ходити, незручний. Тут і люки, машин повно, наложено якихось поддонів, желізяк, всього дуже важко ходити. Олена Белінська і Віктор Волошин працюють на учбово-виробничому підприємстві Українського товариства сліпих. Тут розташована і територіальна організація товариства, яку, за словами її голови Надії Крищук, щодня відвідують люди з порушенням зору. Таких, каже, у громаді 448, з них 270 у Хмельницькому. Говорить про їх потреби в відремонтованому тротуарі. Будь-які ямки, будь-які тріщини, вони вже створюють для нас бар'єр, особливо для людей тотально незрячих, які користуються тростиною. Тростина не дає правильної відображення простору. Нам потрібно, щоб все було ідеально, рівненько. Надія Крищук каже, на ремонт тротуару, яким іде до роботи, чекала кілька років. Ми досить давно підняли питання доступу людей з інвалідністю по зору до самого приміщення УТОС. І у цьому році розпочався ремонт тротуару, тому що проєкт зроблений на всю дорогу. Чому раніше не розпочали ремонт цього тротуару, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Розробили проєкт, здається, ще в 2019 році, але ковід, початок Великої війни не давав нам можливості його реалізувати цього року, попри також суттєву економію коштів, все-таки знайшли можливість зробити тротуар. Але на капремонт цієї дороги, як планувалося, поки що тільки капітальний ремонт тротуару. Про доступність хмельницьких вулиць для людей з інвалідністю, яких у громаді живе понад 65 тисяч, третина з яких маломобільні, розповів голова обласної громадської організації людей з інвалідністю Анатолій Савчук. Якщо порівнювати з містами аналогічної чисельності в Україні, то, звичайно, Хмельницький рухається вперед. Ми спостерігаємо, як понижується бордюрний камінь на переходах, як вкладається тактильна плитка для людей, які мають поганий зір або взагалі тотально незрячі. Анатолій Савчук показує переваги і недоліки хмельницьких вулиць. Ось ми з вами бачимо типовий схід на пішохідний перехід з тактильною плиткою. Тобто тут виконано правильно, висота бордюрного каменя не перевищує 3 сантиметри, людям зручно переходити. Але на протилежному боці має бути точно так же облаштовано. Чому? Тому що людина звикає, що тут облаштовано, а там може вже перечепитись. Як враховують потреби людей з інвалідністю при ремонтах доріг і тротуарів у Хмельницькому, розповів заступник міського голови Василь Новачок. Зокрема, говорить, як роблять тротуар на вулиці Будівельників, яким щодня ходять люди з порушенням зору. Тротуар погоджений, конфігурація з УТОСом, з слабозорими людьми. Будь-які роботи капітального чи поточного ремонту, вони обов'язково робляться з урахуванням людей з інклюзією. Та час від часу будівельні організації виконують його не зовсім якісно, і через те суть того об'єкту може втратитися. Але якщо виконують неякісно, то потім її відповідно і переробляють. Завершити ремонтні роботи тротуару на вулиці Будівельників, за словами Василя Новачка, планують до середини цього літа. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельницький.